Добрий день, шановні журналісти. Незважаючи на всі політичні події, все, що твориться в політиці, для міста основним залишається його життєдіяльність. Дуже багато зараз питань, звернень, і журналісти звертаються, і керівники каналів, про те, що люди хвилюються, враховуючи, зважаючи на політичну ситуацію, що буде з містом. Тому ми сьогодні організували зустріч з керівниками основних підприємств, які забезпечують життєдіяльність міста, від яких залежить, щоб у нас було тепло, світло, вода. Тому на цей брифінг, на прес-конференцію запрошений перший заступник директора департаменту ЖКГ Манчаленко Василь Іванович, перший заступник начальника водоканалу Бабух Тарас Васильович, начальник теплокомуненерго Меленчук Олександр Васильович, начальник міськ РЕМ Лисий Микола Васильович і голова правління ПАТ Чернівці ГАЗ Горда Віктор Євгенович. Вони зараз проінформують вас про ситуацію на їхніх підприємствах, і після цього ви зможете задати їм запитання. Ну, будь ласка, Віктор. Регіональна газова компанія «Чернівці ГАЗ» готова повністю виконати всі завдання, які перед нею стоять. Ми готові забезпечити і газом, і теплом оселі наших мешканців, не тільки міста Чернівці, але й Чернівецької області. За минулий рік ми провели дуже багато робіт, це більше 26 мільйонів гривень було використано задля забезпечення цього осінньо-зимового періоду. Ніяких проблем в системі газопостачання немає. За цей осінньо-зимовий період ми практично не маємо аварійних ситуацій, всі ситуації абсолютно штатні. В будь-якому випадку ми посилили контроль за основними спорудами на газових мережах задля забезпечення їхньої і безпеки, і сталого функціонування. Тому мешканцям нашої області і міста Чернівці абсолютно не потрібно якимось чином думати про якісь нестандартні ситуації. Хотілося б сказати, що, звичайно, основним завданням, яке стоїть зараз перед регіональною газовою компанією, це забезпечити надходження коштів за той спожитий газ, який на даний момент постачається на територію Чернівецької області. На жаль, в останній час платежі трошки впали, але хочу констатувати, що ми маємо тільки місячну заборгованість. Це дає можливість нам надіятись на те, що ніяких проблем з газом в нас не буде. Якщо є якісь у вас запитання, будь ласка, я готовий на всі відповісти. Доброго дня. Хочу доповісти, що якщо по 13-му, по 2013 року підприємство спрацювало, в принципі, непогано, були виконані майже всі плани, які планувалися. Так само було зроблена велика частина робіт по модернізації обладнання котелень, і з приводу розрахунків підприємство було в п'ятірці найкращих підприємств України. 2014 рік дещо скоригував наші плани, не так, як нам хотілося, але протягом лютого місяця нам вдалося все ж таки ситуацію дещо змінити на краще. Тобто протягом навіть останнього тижня підприємство значно покращило платежі і розрахунки за спожитий природній газ, хоча в нас є ще ряд проблем, але ми над ними працюємо. І теж саме колектив підприємства, і дякуючи вам, яка була у нас прес-конференція на початку тижня, і споживачам, які бачили і зрозуміли, і в принципі разом отакими разом з спільними зусиллями ми, в принципі, стабілізували ситуацію, і зараз розрахунки значно краще, ніж були. Що дає нам право вважати, що підприємство і далі буде виконувати основну свою функцію, це забезпечення теплопостачанням громадян міста Чернівців і інших споживачів.
найдавніше комунальне підприємство Чернівецької області «Чернівці-водоканал» на сьогоднішній день працює в стабільному режимі, забезпечуючи якісними послугами з водопостачання та водовідведення жителів міста Чернівці та деяких населених пунктів Чернівецької області. Значить, скажу проблематичне питання, яке було минулого тижня, коли були відключені теплорозподільчі пункти, насоси підвищувальні в теплорозподільчих пунктах. Значить, було проблемою, яка виникла по сплаті за заборгованості за енергоносії з обленерго. Після цього відбулася робоча нарада, де був затверджений графік погашення заборгованості. Ну, частково ми його виконали, перераховано вже 600 тисяч гривень. Ну, є порозуміння в цьому плані. Так, можливо, я хочу поставити Тарасу Васильовичу таке запитання. В якій сумі був проплачений останній транш? Значить, 500 тисяч було проплачено до 14 лютого і 100 тисяч було проплачено вчора. Значить, наступний транш підприємство, значить, має певну домовленість з Апекс-банком. Ми чекаємо, що вони нам нададуть кредит з цього на суму в 1 мільйон гривень. Так. Ми планували, що це мало бути вчора, сьогодні, але в зв'язку з тим, що центральний офіс цього банку знаходиться в Києві, є суспільні проблеми в столиці. І тому ми ще не отримали відповіді. Але працюємо і вишукуємо додаткові джерела фінансування. У кого є запитання? До теплокомуненерго. Я ще до водоканалу. Головний редактор запитував. Скажіть, будь ласка, що це за стрічка є в квитанції, де пишеться рівномісячний показник? Коли у людини є лічильник і відповідно, згідно закону, використовує комунальні послуги, має оплата здійснюватися тільки згідно показників лічильника. Я відповім. В той же час, ви знаєте, є середня така. Так. Є така річ. Буває, що контролер 2-3 місяці по якимось певним причинам не може потрапити до мешканця, тому комп'ютерна програма, яка у нас є, вона зараховує ці місяці посередньо. Але потім людина звертається в обонвідділ або письмово, або коли прийде оплачувати, то робиться уточнення. Каже, який показник, і воно знімається назад за фактичним споживанням. Або додається, так. Якщо більше, то віднімається таким чином. Тому що нічого тут страшного нема. Так працює комп'ютерна програма, яка у нас задіяна. Будучі запитання? Що це за величезні суми? Скажіть, це були кошти водоканалу, чи це міський бюджет, хто вам допомагав? Ні, це були кошти водоканалу, які були споживачами сплочені нам, в тому числі теплокомуненерго. Ну, я сказав вже, перше це будемо шукати кредит банку. Значить, наступним етапом ми звернулися до Мінрегіонбуду, надали всі матеріали. Значить, водоканал буде включений до переліку підприємств, які забезпечують перекидання води з одної річки в другу, маловодні регіони. Значить, каналами і водогонами між басейново та внутрішньо басейново перерозподіл ресурсів за програмою, така є програма, часткова компенсація витрат за спожиту електроенергію, пов'язаним з перекиданням води. Воно нам дасть змогу компенсувати до 9,5 мільйонів щорічно. Значить, наступним етапом, якщо ви вже знаєте, є постанова Нацкомісії, яка з 1 березня дозволяє збільшити тарифи для інших споживачів, крім населення, це бюджет та інші споживачі, значить, і це дасть можливість отримати додаткові кошти підприємства. Ми так попередньо порахували, що це буде десь до 400 тисяч гривень щомісячно додаткових надходжень нашому підприємству, і ми, звичайно, будемо старатися ці кошти спрямовувати на погашення електроенергії. Тобто буде збільшений тариф? Тариф буде збільшений для отакий, не для населення, для інших категорій споживачів. Підприємств і бюджетних організацій. Там, походу, можна ще питання, щоб мікрофон? Поки теплокомуненерго і водоканал. У мене є інформація, яка була надана одному з наших народних депутатів з приводу опалення за тепло. І, значить, голова обласної державної адміністрації під час щотижневого брифінгу 13 січня 2014 року зазначив, що споживачі послуги з теплопостачання
сплачуватимуть суттєво менше за тарифом, оскільки температура навколишнього середовища є достатньо високою опалювальний період 2014-2014 років. І є ще цілий ряд інформації дуже цікавих фактів, коли значить, написано, що в цілому по 41 котельні теплокомуненерго у жовтні 2013 року мешканці міста Чернівці сплатили 59% від тарифу. І є ще одна така цікава цифра, що чернівчани за рахунок того, що менше платять, зекономили їм вірніше понад 2 мільйони гривень. І котельні теплокомуненерго працювали на 69,5 своїх теплогенеруючих потужностей. Скажіть, будь ласка, або хто з присутніх тут, ви відчули, що від починаючи від опалювального сезону комусь знизили розцінки на оплату? Квитанція хоча б. І чому таке відбувається? Котельні обладнання працюють відповідно до графіків, які прописані, затверджені, і відповідно тої температури, яка є навколишнього повітря. В зв'язку з чим і виникають ці от питання, коли є теплі місяці, є холодні місяці. Протягом 4-го кварталу 2013 року ми зробили перерахунки в сумі на 4 мільйони 128 тисяч гривень. Тобто це ті періоди, коли котельні не працювали, або працювали, або підприємство все ж таки, коли працювало, не надало якісну послугу, із цих 4 мільйони 28 тисяч, це от та сума, які були зроблені перерахунки. Тому і так, і це на, ми не добрали доходів на 4 мільйони, але не добрали через не з те, що ми там собі, а через те, що ми не працювали, не споживали енергії, а там, де і працювали, то була вона десь послуга неякісна. Ну, люди, ви не знижили? Це знижили на 4 мільйони 28 тисяч. Вона не приходила, починаючи жовтня місяця. Так, неправильно. Давайте по кожному окремому випадку ми можемо розглянути це питання. По кожному окремому випадку. І в нас протягом останнього кварталу подібних звернень більше було, ніж більше як 200 було. По кожному зверненню ми розглянули і тільки по двох чи по трьох випадках нам треба було уточнити і доперерахувати. А все решту було, в принципі, чітко відпрацьовано. І потік звернень, який іде сьогодні, то він, в принципі, вже не визначає щодо неякісних послуг чи неефективного там роботи, чи збільшеного нарахування. Йдуть іншого типу звернення. Керівники засобів масової інформації, доброго дня. Дозвольте мені вас щиро привітати від департаменту житлово-комунального господарства, від виконавчого органу міської ради, який відповідає за життєдіяльність міста. Хочу вас поінформувати, що ми завершили, може не скромно, але скажу так, успішно 2013 рік. У нас не було ніяких надзвичайних ситуацій з питань надання тих чи інших житлово-комунальних послуг. Ми вчасно розпочали опалювальний сезон і навіть дещо раніше, бо ми всі пам'ятаємо, яка була температура у вересні місяці. І вперше, по крайній мірі, за мою пам'ять, коли опалювальний сезон був розпочатий з 1 жовтня. Це було наклало деякі певні наслідки на якість тих послуг, які були в перші дні по окремим районам, по окремим будинкам. Тих два тижні, які по графіку передбачали ще на пусконалагоджувальні роботи, треба було зразу вступати в робочий режим. Але я вважаю, що підприємство з цією задачею справилось. Ми неодноразово про це інформували мешканців, просили у них вибачення за ті незручності, які були. З другої сторони, Бог нас милував, тепла зима, не було снігу, не було низьких мінусових температур. І це дало можливість теплокомуненерго дійсно спрацювати навіть при тих аварійних ситуаціях, які мали місце, які ліквідовувались максимально протягом доби, а це ми вкладали в ті нормативні терміни, які відводяться підприємством на ліквідацію тих аварій. І практично той рік ми завершили нормально з точки зору, перш за все, я говорю по теплопостачанню. Щодо остальних послуг і житлових, і комунальних, теж особливих нарікань не було. Хоча, якщо бути об'єктивним, всі ми хочемо, щоб ті послуги були кращі, і ми над тим працюємо. Але це залежить як і від тих, хто надає послуги, так і від тих, хто їх споживає, в якій мірі одна і друга сторона виконує свої
зобов'язання договірні. Ми можемо сьогодні говорити про значні суми заборгованості по кожному виду, а це надає можливості підприємству, яке надає послуги, ті кошти використати і покращувати і якісні, і кількісні показники. Щодо початку цього року, не дивлячись на ті труднощі фінансові, які стосувалися не тільки нашої сфери, а і всієї сфери діяльності підприємства, сфери економіки, фінансів, це і світова криза, і були проблеми, пов'язані із казначейським обслуговуванням, все ж таки ми рік завершили і розпочали новий і фінансовий, і господарський рік. І добре, що ми на сьогоднішній день маємо прийняти бюджет. Це дало нам можливість вже серйозно сьогодні пришвидшувати роботи, які нас очікують зараз з початком весняного періоду. Значить, затверджені вже титульні списки під ті кошти, які передбачені на фінансування житлово-комунального господарства. Зараз проводяться тендерні процедури. Мова йде про те, щоб вчасно розпочати всі роботи, які стосуються, перш за все, утримання дорожнього господарства. Я думаю, що водії можуть замітити, що, я думаю, це і завдячуючи температурним режимам, те, що земля не така була сувора, не стільки снігу було, що в нас на сьогоднішній день стан дорожнього покриття, ну, будемо говорити так, значно краще, як в минулому році. Він не такий, як би нам хотілося. Але, по крайній мірі, тих таких здорових вибоїн ям, які ми мали на початок весняного періоду минулого року, у нас, по крайній мірі, центральна частина об'їзні дороги немає. По крайній мірі, над цим ми серйозно працюємо, щоб тільки з настанням погодних умов наші і комунальні підприємства, і там, де це необхідно провести тендерні закупівлі, не гаючи часу, могли приступити до роботи. Щодо надання інших послуг, скажімо, обслуговування ліфтами. Ми сьогодні, ця ситуація відслідковується кожен день, у нас максимально впродовж доби може бути один ліфт, який не працює добу. На другу добу вже вживаються конкретні заходи, чому так і так далі. Якщо порівнювати з іншими містами, знову ж тут у нас ситуація краща. Що стосується інших платежів, скажімо, житлових, і якості послуг, і надання. Якщо той, хто в цій сфері, скажімо так, спеціалізується впродовж років, мабуть, може помітити, що вживаються конкретні заходи щодо покращення санітарного стану, і я перш за все буду говорити щодо покращення утримання прибудинкових територій і, скажімо, тротуарів і прибордюрної частини доріг, це тієї частини робіт, яку виконують наші двірники. І це теж вимога часу. Ставляться другі вимоги і щодо організації роботи, і щодо контролю за їх виконанням. І такий момент, як демонополізація ринку комунальних послуг, нам дозволила сьогодні з 13 підприємств, які утримують житловий фонд і обслуговують, в тому числі, і території. Ми маємо 6 уже, які вибороли на конкурсних засадах. Це є комерційні структури. Однозначно, ми бачимо сьогодні там позитивну динаміку. На цей рік заплановано іще, от зараз є вже об'явлений конкурс по жрепу номер 9, є доручення по жрепу номер 17. А взагалі ми бачимо перспективу до кінця року остальних 7 жрепів теж перевести на конкурсних засадах на утримання переможцями комерційними структурами. Значить, є дещо тут у нас об'єктивні чинники, які цю роботу трошки нам затримують. Це процедура ліквідації підприємств, які передали функції вже переможця конкурсу. Процедура непроста, той, хто нею займався, то знає, що навіть впродовж року виконати цю процедуру – це не так просто. Значить, тому і десь у часі було за рішенням керівництва, ми інформували міської ради, прийняти рішення відтермінувати об'явлення конкурсу по жреб номер 9. Зараз я до вашого відома доведу, що комісія працює по ліквідації 3 комунальних підприємств – це жреб 15, жреб 12 і дочірне підприємство – жреб 12. В стадії завершення ліквідація жреб 15, і ті два теж йде нормально процес. Ближчим часом буде об'явлено конкурс по 9-му жребу, і на черзі готується конкурсна документація, а там є відповідна процедура до встановленого порядку, який визначений Кабінетом міністрів.
Ця процедура займає до 3-4 місяців від початку об'явлення, підготовки конкурсної документації, проведення конкурсу, затвердження, розробки затвердження самих тарифів і вже приступання до виконання обов'язків переможця. Але ми бачимо перспективу якраз таким шляхом покращити послуги, ті житлові, які ми надаємо нашим мешканцям. Я старався коротко, стисло охватити. Життєдіяльність міста на сьогоднішній день в повній мірі забезпечується. Якщо є конкретні якісь випадки щодо тої чи іншої послуги, міру можливості постараюсь відповісти. Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні заборгованість населення за комунальні послуги? До керівників тих підприємств, які ви заходи вживаєте, чи будете вживати до обласників? І чи сьогодні тарифи на комунальні послуги відповідають затратам? Значить, з вашого дозволу надам відповідь якраз на останню частину вашого запитання, бо є два керівники наших підприємств, комунальних, стратегічних підприємств. І якраз ота причина, яка криється в тому, що тарифи, діючі на сьогоднішній день, не відповідають затратам, приводить до того, що має місце затримки розрахунків із тими нашими партнерами, які нам реалізовують чи то електроенергію, чи газ, чи от вони воду один другому, чи навпаки тепло. Ми не міняли вже роки, з 2008 року, тарифи на житлові послуги. Значить, надзвичайно довга процедура перегляду якраз тарифів, які встановлюються вже на послуги з теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Ці тарифи вже встановлює Національна комісія регулювання комунальних послуг. Поспіль другий рік працюють наші два підприємства. Немає такого місця, щоб по декілька раз фахівці, а то й комісійно, не виїжджали для того, щоб ми отримали вже економічні обґрунтовані тарифи. Тому що закон про житлово-комунальні послуги чітко передбачає. Економічно необґрунтований тариф тим органам, який його затвердив, різниця повинна відшкодовуватися. Але одна справа прописана ця норма в законі, і друга справа реальна можливість чи то місцевого бюджету, якщо говорити про послуги на житлові комунальні послуги, чи тарифи, які встановлює уже центральні органи влади, зараз, якщо ми отримаємо, скажімо, з Національної комісії, щодо її відшкодування. Значить, в інших обласних центрах практикують фінансову допомогу, це навіть не відшкодування отієї різниці, яка складається з економічної необґрунтованості тарифів, для стратегічних підприємств, такі як, в першу чергу, Теплокомуненерго і Чернівціводоканал. Ми неодноразово це питання розглядали в нас. Впродовж минулого року такі разові фінансові допомоги надавались і нашому підприємству. Хоча я вважаю, що це треба було б ставити на планову основу. До тих пір, поки немає економічно обґрунтованого тарифу, підприємство мало би вважатись як планово збитковим, як ми пам'ятаємо ті радянські часи, і йому кожен місяць мала би ота збитковість компенсуватись для того, щоб вчасно виплатити обов'язкові платежі, в тому числі і заробітну плату, податкові збори, і розрахуватись із партнерами, які надали ті чи інші послуги. Ми це реально бачимо, ми зараз готуємо пропозиції, навіть не дивлячись на те, що прийшов, вже розпочався бюджетний рік, щоб в першу чергу підтримати наші такі стратегічні підприємства, як Водоканал і Теплокомуненерго. Є в нас інші підприємства, скажімо, Чернівці, тролейбусне управління. Там є проблема іншого характеру. Не відшкодовуються затрати, які надають пільгові категорії населення. Це з державного бюджету, там вже понад 3 мільйона, а це теж значна сума. Але там хоч баланс є позитивний. На ці два підприємства однозначно будемо це враховувати. Що стосується житлових послуг? Значить, не покривається на сьогоднішній день нашою квартирною послугою, квартирною платою, ті послуги, які надаються. За цей період декілька раз піднімалась мінімальна заробітна плата, і закон вимагає її вчасно встановлювати. Скажімо, для молодшого персоналу, тих же двірників, сантехніків, електриків, це вводиться. Але до чого це приводить? Ми з вами маємо це все розуміти, і я зобов'язаний про це перед вами бути чесним, відкритим і про це говорити. Це йде за рахунок наших з вами послуг. Я теж користуюсь тими послугами, що й ви, і теж проживаю у ті ж багатоповерхівки. Якщо розмір тарифу не змінили, а мінімальну зарплату підняли, а на неї і всі нарахування, це значить за рахунок частки іншої послуги.
яка мала бути надана з вами, чи то в поточному ремонті фасаду, чи то покрівлі, чи то інших якихось конструктивних елементів, вона там за це часто зменшується. Але разом з тим ми забезпечуємо той мінімальний комплекс послуг, які утримують будинок в нормальному технічному стані і забезпечують той необхідний мінімум комфортного проживання мешканців у своїх помешканнях. Будь ласка, Україна молода, Ірина Мишнева. Василь Іванович, скажіть, будь ласка, останнім часом з'явилось багато дуже публікацій, що візувались перевізники, зокрема, незадоволені тим, що немає компенсації за соціальні проїзні квитки. Вже півтора року пройшло, вони в збитках. Як ви збираєтесь, яким чином збираєтесь вирішити цю проблему? Значить, є питання, здавалось би, що рішення, яке в свій час приймалось, воно було спрямовано на те, щоб створити якісь блага малозабезпеченій верстві населення. Впровадили, а на превеликий жаль, можливості міського бюджету, щоб відшкодовувати, бо це на рівні міського бюджету, не дозволяють сьогодні в повній мірі це робити. Знаємо цю проблему, неодноразово вони звертаються і до нас, в тому числі були звернення не тільки по цьому, а і про те, що на сьогоднішній день зростає і вартість паливно-мастильних матеріалів, і та ж мінімальна зарплата, а тарифи їхні не завжди утримують. Але ми бачимо, що ця фінансова скрута вона стосується не якоїсь окремо категорії населення, чи окремого навіть населеного пункту, чи окремого підприємства. Є загальнодержавна і, як на мене, загальносвітова проблема. І те, що навіть в цих умовах, я не можу сказати, що хтось сьогодні залишається навіть на якийсь конкретний період без тієї чи іншої послуги, я вважаю, що ми робимо той мінімум, що можна зробити. Я би хотів при нагоді попросити вибачення наших мешканців. Це буквально недавно було обмеження в постачанні холодної води на верхні поверхи, 9-поверхівок, коли, як вже крайню міру, приймали окреме обмеження споживання електроенергії з боку Кремль до нашого підприємства «Чернівціводоканал». Але ті заходи, які були вжиті оперативно на рівні і місцевої влади, і двох підприємств, дозволили нам на другий день це зняти. Проблема, про яку ви сказали, існує, значить ми її розглядаємо. Сьогодні ні, поки що таке питання на порядку денному не стояло. Тобто перевізники зараз піднімуть ціни і постраждають всі решта, хто не має соціальних... Перевізники ціни не піднімають самі, вони готують пропозиції і їм затверджують тарифи на перевіз. І говорити примітивно про те, що хтось захоче собі підняти за рахунок когось, це так не буває. Значить, там закладаються всі затрати, в тому числі буде аналізуватись, які їхні затрати, що стосується цих пільгових перевезень от спеціальних, про які ви зараз говорите. Але є проблема, я ще раз про неї говорю, підтверджую. Я думаю, що ми будемо шукати варіант, яким чином, щоб ці якісь послуги не надавались за рахунок когось. Бо так воно, в принципі, не може бути і не має бути. Є ще запитання до Василя Івановича? Бачите, що за останні роки заборгованість у комунальних службах, ну, вона зростає, не в всякому випадку нам випадає. Є заборгованість у населення по 5, по 7 років. І це практично ми по народженні вже борги. Чи не ставили ви питання перед центральним своїм апаратом, щоб ці борги або в якійсь мірі їх, значить, не то що спросити, а їх списати, або ввести згідно діючого законодавства, коли там є срок позовної давності 3 роки, за останні 3 роки населення хай платить ці борги. Що стосується там 5 років, 7 років давності, ті борги списати. Щодо заборгованості, про те, що ви говорите, те, що заборгованість має термін давності більш 3 роки, практично ніхто не сплачує, якщо вона не була зафіксована в судовому порядку або немає договірних зобов'язань, що сторона, яка заборгувала, зобов'язалась оплатити. То тут вже не треба нікуди звертатись. Про ті звернення, про які ви говорите, будь ласка, це будь-який суб'єкт може списати і сам ті борги, якщо є доходи, за рахунок чого, за рахунок своєї господарської діяльності є прибутки, і списуйте. Якщо б їх списали і компенсували підприємству, значить, було би, але це було б дуже добре і позитивно для всіх. Але сьогодні державний бюджет, якщо брати ті борги, які є
у межах держави. Я для прикладу вам скажу, що, скажімо, в ті великі області Донецька, Харківська, скажімо, тільки за спожитий газ мають борг 800-900 мільйонів. Значить, там частина по різниці в тарифах держава на себе бере. Але ту частину, яку мають сплачувати споживачі, ми знаємо, що неодноразово за період от нашого життя під час радянського періоду і зараз ті борги, скажімо, якраз державним підприємством, вони десь списувалися. Але там, де є комунальні підприємства вже підпорядковані органам місцевого самоврядування, значить, ніхто їх не списує, і навіть орган місцевого самоврядування він не заперечує щодо списання. Але за рахунок яких коштів? Це лягає все на збитки підприємства. Якщо є прибутки, за рахунок яких можна покрити, немає питань. Якщо немає, ці борги лишаються як дебіторська заборгованість, і відповідно вживаються заходи різні, і навіть через судові позови, де через реструктуризацію боргів, щоб все ж таки їх зняти. Що значить є оця заборгованість? Це значить, що сусід, який не сплатив, живе, отримує послуги за рахунок тих, хто сплатив, ваші, мої і інших. То і ми мали бути би в цьому плані десь більш вимогливіші один до іншого. Щодо наших судових органів і розгляду цих питань. За границею, для прикладу, скажу вам, як і в Польщі. Звернення в суд протягом доби приймається рішення. В суд звертається після другого попередження. Було три випадки в Кракові, коли за борги житлово-комунальні, рішенням суда були продані квартири, сплатені борги і різниця повернута. І Краків забув, що таке борги за житлово-комунальні послуги. Поки в нас не будуть працювати нормальні закони, і як до виробника послуг, який надає щодо якості кількості, так і до споживача, ми будемо мати те, що маємо. Але зарплата трошки різниця над нашою. Звичайно, однозначно. Основною задачею ПАД «Чернівціобленерго» і «Чернівецького РЕМ» є це надійне, безперебійне постачання електричної енергії. Ну, від себе я хочу сказати, що незалежно від політичної ситуації в нашій державі, енергетики роблять все можливе для того, щоб споживачі міста, області залишалися з електричною енергією і в якійсь мірі забезпечити стале, нормальне життя міста та області, для того, щоб працювали підприємства, які забезпечують це. Які проблеми сьогодні існують в нашій компанії? Ну, перш за все, це основною проблемою є це боржники, так як, напевно, і всіх надавачів послуг. Якщо говорити про основних боржників, це є в нас такий споживач, як водоканал. Що стосується споживачів міста, то, в принципі, в цьому проблем немає. Населення на сьогоднішній день розрахувалося майже на 85% за електричну енергію. Тому я думаю, що місто буде з електричною енергією, і тут можна не переживати. Миколі Васильовичу, та Віктор Вікторович. Якщо є питання, то будь ласка. Скажіть, будь ласка, на фоні того, що відбувається в державі, взагалі багато хто говорить про якісь такі тривожні моменти і так само про те, що десь буде там можливо призупинене електропостачання, чи взагалі можливий такий варіант, це перше питання, а друге по боржниках. Є заборгованість, яким чином вона може відобразитися, да? На теперішньому часі, можливо, щось буде відключення якісь і в майбутньому. На перше запитання, дякую за запитання. Хочу відповісти про те, що взагалі енергетики – це люди, які намагаються в політику не втручатися, тому що основною задачею все-таки ми намагаємося принести можливість нормально людині прийти додому, отримувати електричну енергію і забезпечити своє нормальне проживання в цій квартирі. Що стосується другого запитання, то, в принципі, якщо є навіть який боржник, на сьогоднішній день питання вирішується дуже просто. Боржник приходить в РЕМ, пише заяву, якщо є якийсь борг, ми його реструктуризовуємо на той період, на який людина дає гарантію, що вона сплачує цей борг. Все, дякую. Проблема була по Інтеру, обговорювалося. Тепер ви пропонуєте замість тих лічильників, котрі по якості, я би сказав, що вони набагато краще, ніж ті, що є зараз,
Ви пропонуєте, щоб населення міняло за свої кошти. А це по 300 гривень як мінімум. Чому так виходить? Держава тоді давала, встановлювала людям безкоштовно. Ви прийшли, тепер ваша компанія нова. Давайте, люди, міняйте за свої гроші. Як це розуміти? Так, дійсно, ця проблема існує. Вона існує досить давно вже. І, чесно кажучи, не зрозуміло, чому вона піднімається зараз. Тому що в всіх засобах масової інформації давно це вже було обговорено. І було декілька прес-конференцій на цю тему. І всі питання були вияснені. Ну, я так розумію, що ви з цією темою познайомились тільки зараз. Хоча на території міста Чернівці на даний момент залишилося два лічильника, про які ви говорите. Щодо програми, яка була започаткована філією ДК «Газ України» по встановленню цих лічильників, хочу довести до вашого відома, якщо ви не знайомі з цими матеріалами, що встановлення цих лічильників було тільки в двох областях – в Чернівецькій і в Луганській. Це був експеримент. Компанія, яка продавала ці лічильники, вже не існує. Програмне забезпечення, яке використовувалось при оплаті за надані послуги, ніким не обслуговується. Тобто, скоріше, тут питання до тих чиновників, які приймали рішення щодо експерименту, ніж до газотранспортної організації. Що стосується вимоги по заміні цього лічильника, ми абсолютно не вимагаємо міняти цей лічильник. Просто справа в тому, що він може бути переведений в механічний спосіб обрахунку споживання природнього газу. Але цей лічильник належить філії ДК «Газ України» і є державним майном. Якщо ви отримуєте дозвіл від філії ДК «Газ України» або від ДК «Газ України» на втручання в роботу їхнього майна, будь ласка, переводьте його в механічний режим. Дякую. Тобто все одно виходить, що люди мають встановити за свої гроші. Ви мене не почули. На даний момент всі лічильники замінені. Є тільки два лічильники на території Чернівецької замінені області. І газ не використовується на цих об'єктах. За які кошти поміняли? Майно належить ДК «Газ України». Якщо ви, як споживач, отримаєте дозвіл на використання цього майна у власника, використовуйте, будь ласка. Шановні журналісти, є ще запитання до Сергія? От всі ми знаємо, що величезна заборгованість по коштах. Коли нарешті зможете розрахуватися і, скажімо так, із людьми і так далі, тому що скільки ми не намагаємося зв'язатись з керівництвом аеропорту, все, що ми маємо, це нам просто ставлять слухавку і кажуть, вибачте, давайте вам хтось той прокоментує це питання, це серйозно. Можна, да? Так, відповісти? Шановні колеги, я з задоволенням буду відповідати на ваші запитання, що стосується аеропорта, і ви зараз зрозумієте, чому. Дійсно, там є проблема, але якщо врахувати, що небагато є міст, в яких є аеропорт і мають статут міжнародний, то ми всі мали би зрозуміти, що це є стратегічним підприємством, як для міста, так і для регіону, який безпосередньо впливає на соціально-економічний розвиток. Таке розуміння сьогодні керівництво іної команди, і сьогодні зранку про це спілкувався вже з Ярославом Денисовичем, є. Ми якраз, я повертаюся до того, що вже тут вам говорив про те, що є планові збиткові підприємства, і вони зумовлені певними об'єктивними чинниками. До таких підприємств на сьогоднішній день відноситься наше комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Чернівці». Знову ж таки, чим це зумовлено? Скажу вам для прикладу, що в 2008-му ми розпочали там серйозні роботи, і пік найкращих показників ми мали в 2010-му, коли підприємство було прибутковим, і майже 4 мільйона своїх грошей вклало в розвиток підприємства. Починаючи з 2011 року, почались проблеми. А пов'язано це з наступним. Значить, такі повітряні судна, літаки, як Як-42, пасажиру вмістимостю більше 100 чоловік з 2011 року, Європа перестала приймати. І от тут почались проблеми у підприємства. Для того, щоб приймати Боїнги 737, аеробуси 320,
Нам треба з вами було зробити один єдиний крок, чого ми не спромоглись зробити за попередні роки, це відремонтувати капітально нашу злітну посадкову полосу. Вона має ширину 42 метри і 2200 метрів довжини. Значить, із цих 42 метрів тільки центральна частина, капітально відремонтована, 12 метрів. Такі літаки, про які я називав марки, як Боїнги і Аеробуси, можуть сідати там, де ширина полоси мінімум 24. Тому зараз проведена, навіть позавчора, це була середа, виїзна нарада в підприємстві, де було чітко проаналізовано результати роботи за минулий рік і чинники, які вплинули на ті результати, і намічені конкретні заходи виходу підприємства із фінансової кризи. Перший крок, що нам необхідно зробити, це розширити оцю полосу, провести її капітальний ремонт. Значить, завдячуючи нашим депутатам, які уникли в цю проблему і на сесії при формуванні річного бюджету, були передбачені цільові кошти 6 мільйонів на виконання цих робіт по капітальному ремонту смуги. Ці кошти, їх розпорядником визначений Департамент житлово-комунального господарства. Значить, сьогодні направлена заявка на проведення тендерної процедури якраз на виконання цих робіт. Тобто є вже вся проєктна кошторисна документація, є експертний висновок, і ми очікуємо, що 3 числа, це найшвидший термін, який буде об'явлено про проведення тендеру. Ми очікуємо після проведення цієї процедури кінцевий термін до 30.06 зробити капітальний ремонт цієї полоси. Значить, одночасно на цьому ж засіданні було прийнято рішення визнати підприємство планово-збитковим до моменту виконання капітального ремонту цієї смуги. Враховуючи, що підприємство є власністю територіальної громади, значить, ми готуємо в межах бюджету цього року, а конкретно асигнувань, які видані Департамент житлово-комунального господарства, внести відповідні зміни щодо фінансової підтримки підприємства для погашення існуючої вже заборгованості по зарплаті на невелика і іншим платежам, і на фінансову підтримку для покриття збитковості планової на період виконання капітального ремонту. Користуючись цією нагодою, я би хотів звернутися перш за все до наших туристичних фірм, до великих туристичних операторів, прийняти цю інформацію, яку я зараз сказав, до уваги, і планувати вже на послуги нашого аеропорта щодо перевезення наших чернівчан в літній період, в сезон відпусток, до місць відпочинку. Це є основні доходи підприємства. Значить, якщо нам вдасться оце все зробити, що ми запланували, бо тут можуть бути об'єктивні чинники, які не будуть залежати конкретно від департаменту, який буде відповідати за виконання капітального ремонту, як то фінансові платежі, знову по казначейству, чи маємо, чи інші. Але ми вживаємо всіх заходів, щоб навіть і цього уникнути. Планується знайти інвестора, який готовий буде на конкурсних засадах, як переможець, приступити до роботи, виконати всі роботи за власні кошти, з тим, що міський бюджет розрахується до кінця року. Певні напрацювання з цього питання є. Паралельно поставлено завдання керівництву аеропорта і особливо комерційній службі, фінансово-економічній, посилити зараз значну роботу із нашими вітчизняними і іноземними авіаперевізниками для того, щоб вони могли в свої плани на цей рік, починаючи навіть з третьої декади червня місяця, запланувати авіаперевезення із нашого аеропорта. Значить, враховуючи ще дуже привабливе розміщення Чернівців і нашого аеропорта, бо сьогодні і не працює аеропорт і в Хмельницькому, і в Тернополі, і практично не працює у Івано-Франківську, то всі пасажири в минулому році, які користувалися перевезеннями, змушені були виїжджати чи то до Києва, чи то до Львова. Для прикладу, тільки одна туристична фірма відправила в Грецію в минулому році 40 великих автобусів мешканців. Це було порядка 3000 туристів. Якщо взяти всі об'єми, які були здійснені щодо пасажирських перевезень, і вони пройшли повз аеропорт, то якщо їх зараз перенаправити, цього буде достатньо, щоб підприємство було економічно прибутковим,
і надавали відповідні послуги, було привабливим і для іноземних інвесторів, для того, щоб заїхати сюди, в наш регіон, в наш край, і проводити тут свій бізнес. Це так коротенько. Якщо ще якісь деталі, я готовий з вами предметніше говорити. Можна уточнити, там на сьогоднішній день є заборгованість, і за найкращими прогнозами, якщо все відремонтують і все приймуть, коли люди все-таки отримують ті кошти, які... Значить, по тим заходам, які на цій нараді внесені як рішення протокольне, чітко записано департамент житлово-комунального господарства і фінансове управління міської ради внести конкретні пропозиції щодо погашення, внести пропозиції щодо погашення збитковості відшкодування на період капітального ремонту. Нарада відбулася тільки в середу позавчора, ще навіть не встиг керівник підписати протокол. Я думаю, що ближчим часом у нас ці напрацювання в департаменті є. Перед тим, як іти на ту нараду і такі пропозиції вносити, вони були детально опрацьовані департаментом житлово-комунального господарства. Ми бачимо ті джерела фінансування, де треба зробити перерозподіл, де зменшити, а де перенаправити аеропорт, і щоб це зробити. Це діло часу пов'язано із рішеннями, скажімо, виконавчого комітету. Воно відбувається раз в два місяці, а якщо будуть питання, скажімо, періоду капітального ремонту, там, мабуть, потрібно буде і сесійне рішення, там вже раз у місяць. Тільки цим терміном обмежено. Якщо в нас не буде ще затримок по казначейству, це вже чинник, який не залежить навіть від міської обласної ради, то я думаю, що ми досить швидко з цим впораємося. Значить, там була розширена рада, були представники всіх служб. До речі, скажу вам, що навіть от Ярослав Денисович був куратором того підприємства, потім я вже почав ним цим підприємством займатися. За своїм кваліфікаційним складом таких підприємств в Чернівцях теж, даруйте, на Україні небагато є. І тому недаремно він у свій час і отримав статус міжнародного. Там є люди, які працюють династіями по 40 років, по 30. Це дійсно фахівці, яким ціни немає. І якщо ми їх не збережемо, то заміну їм знайти в Чернівцях, це практично для неможливо. Відповіді у вас є? Відповіді нема. Ні, як нема? Я почула про ремонт, я почула про повзи. Кажу. Скажіть, ви можете сказати, коли буде? Якщо ні, скажіть, що не знаю. Ні. Я хочу, щоб ви зрозуміли механізм цього всього. Щонайменше треба, щоб було рішення відповідно виконавчого комітету. Засідання виконавчого комітету проводиться раз, даруйте, два рази в тиждень, в місяць. Є ще процедура місяць оприлюднення. Якщо навіть підемо по скороченню, щонайменше це буде мінімум два тижні. Мінімум. Ну, реалі, я змушений казати, як. А що? Все, скажіть, що не знаєте. Все. Я не можу зрозуміти питання. Суму. Ні, не суму. Все. Василь Іванович не готовий зараз сказати, коли буде погашена ця заборгованість. Загальна сума 1 200 000. Все. Василь Іванович сказав, що він не готовий. Шановні колеги, для мене саме важливо знайти джерело погашення цієї заборгованості. Я бачу, де ці гроші внести конкретну пропозицію керівництву міської ради. Ми ставимо на стіл протокол наради, і після того робляться наступні кроки. Нарада відбулася тільки в середу. Ну, сказати вам, що це буде через тиждень, я буду нещирий і неправдивий з вами. Має повідомлення Олексій Павлович. Зараз. Ми можемо відпустити просто вже. Дякуємо. Дякую. Давайте продовжимо з питання щодо аеропорту. Так, дійсно, у нас є бачення. У нас це я виступаю зараз від імені більшості, нової більшості депутатської в Чернівецькій міській раді, яка складається з фракції «За Батьківщину», це в основному члени партії «Батьківщина», фракції «Свобода» і позафракційних депутатів, які в свій час пройшли від різних політичних сил до міської ради. У нас є бачення того, що аеропорт для міста Чернівці є таким самоважливим об'єктом, інфраструктурним, як і мережі водопостачання, каналізації, залізниця. Якщо аеропорт ми втратимо, місто дуже багато втратить в своєму соціально-економічному розвитку. Значить, сума сьогодні була озвучена мені керівником
підприємства, це 1 200 000 заробітної плати, відрахувань до пенсійного фонду та податків. Це сума дуже велика. На сьогоднішній день є можливість, я думаю, що найближчим часом буде погашено декілька сот тисяч заборгованості по заробітній платі. І протягом місяця-півтора за рахунок тих коштів, які виділялися на департамент житлово-комунального господарства, ми цю суму спробуємо закрити. Що стосується того, що відбувалося сьогодні, яка була розмова з колективом. Василь Іванович правий в одному. 400 чоловік, які навчені, які сертифіковані, це величезний інтелектуальний капітал. Якщо цих людей втратити, то його відновити майже неможливо. Ми спілкувалися сьогодні з людьми, люди, працівники аеропорту, а загалом там близько 400 людей працює. Ну, до речі, Микола Кобилюк, журналіст, був з нами там. Я можу цих людей назвати героями. Люди фактично забезпечили роботу аеропорту, не маючи ні фінансів, ні заробітної плати, поєднуючи інженерні спеціальності з робітничими, самостійно розчищаючи сніг, ті, хто не мав би цим займатися, не маючи відповідної техніки. Але мене переконали керівники відділів, працівники аеропорту, що за умови, якщо міська рада зможе виконати свої зобов'язання і надати необхідні матеріальні ресурси для реконструкції полоси і для ну і певну техніку, то колектив аеропорту гарантує беззбиткову роботу і розвиток авіаперевезень. Визнано колективом, керівниками відділів, підрозділів недостатню роботу щодо пошуку потенційних авіаперевезників зі сторони Чернівецької міської ради. Були дуже великі претензії до керівництва міської ради, яке про аеропорт згадувало, тільки зустрічаючи якісь делегації. Ми поговорили дуже відверто і дуже предметно. Я переконаний, що ця робота буде активізована, і у нас є всі шанси зробити так, щоб аеропорт запрацював. Я не впевнений, що не буду таким оптимістом, як Василь Іванович, що ми зможемо відправляти чартера туристичні в цього влітку. Ви розумієте, що жоден туристичний оператор не буде продавати і фрахтувати путівки на рейс, при тому, що ми десь в червні планово, якщо все буде добре, зробимо злітно-посадкову смугу. Але ця робота буде зроблена, і я, користуючись нагодою, хочу від імені Чернівецької міської ради подякувати колективу аеропорту за ту роботу, яку вони роблять. Що стосується ще одного оголошення, власне, чому, що я хотів сказати, значить, Чернівецька міська рада нарешті з вчорашнього дня почала виконувати свою функцію щодо допомоги громадянам міста Чернівці, які перебувають сьогодні в Києві на Майдані. У нас створено координаційний штаб. На першому поверсі в громадській приймальні буде постійно координуватися робота по транспортуванню постраждалих. Сьогодні у нас буде до кінця вечора повна інформація про тих людей і від служб, медичних служб Київської міської державної адміністрації і від медичної служби Майдана про тих чернівчан і буковинців, які потребують допомоги. На жаль, доводиться займатися в тому числі і питаннями по похованню нашого земляка. Суттєво можу сказати, от навіть ще буквально нещодавно там вже зібрались люди, проводять нараду, як це буде організовано. Суттєво збільшилось, чи можливо, тому що вона почала стикатися в одне джерело, кількість допомоги, кількість людей, відправлених на Майдан. Підприємці Калинівського ринку відправили декілька автобусів вже гуманітарної допомоги, ліки, анестезія, громадські організації, асоціація анестезіологів, там, чернівецьке відділення. Це йде постійна відсилка вантажів. Я хотів би запросити вас зараз туди спуститися, поспілкуватися з тими людьми, які там будуть працювати, отримати необхідні телефони для того, щоб чернівчани знали, що там буде відбуватися. Значить, що стосується медичної допомоги, відправлено декілька машин вже в Київ за людьми.
Центр переливання крові на Маяковського готовий приймати кров виключно для потреб Києва. Якщо не збираємо, будемо думати, як передати. Єдине прохання людей, які будуть там здавати кров, щоб брали довідочку, вони видають, що це для Києва, і приносили сюди в штаб, щоб ми розуміли хоча б об'єм, який ми зібрали, який має бути доставлений. І так само у Чернівецькій лікарні готові приймати постраждалих. Міська рада буде в межах своїх повноважень і можливості фінансувати ці речі, ну і залучати спонсорів. Коротко в мене все, якщо можливо є запитання по вчорашній сесії чи по майбутньому. Що стосується сьогоднішньої наради, я хотів би з свого боку своє бачення коротенько сказати. Ви знаєте, Віталій Михайлович, неодноразово, коли депутати вимагали поставити питання про його відставку, лякав тим, що якщо він піде, місто зупиниться, почнеться колапс і все інше. Я вам гарантую, що нічого такого не відбуватися не буде. Місто працює, тролейбуси їздять, як він казав, коли зняли Федорука. Тепло в оселях є, вода є. Це що стосується життєдіяльності міста. Що стосується взагалі ситуації в комунальних підприємствах, то вона дуже складна і дуже важка. Тут не озвучувались питання по заборгованості міськшепу, хоча газовики констатували, що там заборгованість по асфальтобетонному заводу майже 500 тисяч. І іншим підприємствам, ну, переконаний, порядок не ведемо. Є запитання? Якщо там дійсно така ситуація, і вже визнано, що, зокрема, керівництво аеропорту роботи було визнано недостатньо, то запитання буде звучати дещо передчасно, але чи будуть там якісь кадрові рішення? Всі кадрові рішення в міській раді будуть виключно після того, як буде проведений аналіз роботи. Зараз говорити про щось, не вивчивши ситуацію, не можна. Зрозуміло. І друге запитання. Це дещо теоретично. Знову ж таки, стосується аеропорта. Будуть вкладені кошти. Смуга розшириться. Пасажиропотоку не буде. Що можна сказати? Чи так давай. Я просто свіжі, в мене свіжіші цифри. Дивіться, абсолютно правильно було сказано. Якщо ми, і це вже було провірено на досвіді аеропорта, якщо ми забезпечуємо чартера, завантаження чартерів на Болгарію і Грецію тільки в літній сезон, а це зараз дуже популярні курорти, і я вже говорив з туристичними операторами, то з одного Боїнга, да, який може завантажити 150 чоловік. А 150 чоловік – це не так багато. Подивіться, скільки автобусів відправляється від Буковини щодня. Десяток, два, да, в сезон. То аеропорт за збор аеропортний буде складати 50 тисяч гривень. Це відправивши один такий самоліт, це рівноцінно тому, що прийняти 30 невеликих бізнес-джетів. А таких літаків можна відправляти 1-2 в день, і цього вистачить абсолютно, щоб аеропорт був беззбитковий. Ну, для цього треба виконати певні роботи. Розумієте, те, що відбувається от з реконструкцією аеропорта декілька років, воно просто не завершено. Тобто ми з одного боку вклали величезні кошти в світлосигнальну смугу, світлосигнальне обладнання, а воно не працює, тому що не закінчена полоса. Тобто нам зупинятися не можна. Нам треба виконати те, що було заплановано. Ремонт злітно-посадкової смуги. Скажіть, будь ласка, вчора прозвучала інформація по одному з центральних телеканалів, що в Чернівцях трощать магазини, ресторани, бари представників провладної партії. Ви про це чули, бачили. Мені в принципі, нічого не змінилося, вони всі ніби цілі, так приїхався, вчора подивився, нічого. Чи є у вас скажімо, статистика, скільки депутатів провладної фракції, партії в Чернівцях мають свої магазини, бари, ресторани? Наскільки мені відомо, в Чернівцях нічого не потрощили. Я хотів би звернути вашу увагу і увагу громадян міста Чернівці. На сьогоднішній день в Чернівцях ситуація повністю контрольована, і всі органи влади,
всі силові структури, вони з народом. Тобто Чернівецька міська рада сьогодні буде виконувати всі вимоги Майдану, і тому, наприклад, щось захоплювати, щось палити, немає ніякого змісту. Сьогодні от я спілкувався з депутатами обласної ради Салагором, вони були в місці дислокації частини Беркута на вулиці Канівській. Люди вимагають на Майдані, щоб Беркут передав хоча б на Київ. Ну, деякі гарячі голови зброю вимагають, але ми ж розуміємо, що ця зброя може попасти не в ті руки, що треба. Передали амуніцію, да, обладунки, шоломи, щити, а в них нічого нема. Чернівецький Беркут, за те, що вони не дуже хотіли воювати з режимом Януковича, вигнали з Києва назад Чернівці, заставили все лишити там. Це Салагор з заступником начальника МВС були в зброярні спецпідрозділу Беркут. Є інформація про те, що тому змісту щось сьогодні захоплювати чи палити немає. Тому дуже обережно треба відноситися до тих людей, які намагаються такі дії спровокувати. У мене є інформація, не перевірена, але можу сказати про те, що один з членів колишніх членів виконавчого комітету, Василь Продан, шукає активно людей, які будуть готові за гроші робити провокації, і в тому числі те, що сьогодні відбулося на Калинівському ринку, десь відповідає дійсності. Коли сьогодні підприємців на ринку просто погрожували, вимагали йти пікетувати епіцентр. Я вважаю, що це роблять не ті люди, які роблять революцію в Україні. Якщо ти погрожуєш підприємцям, значить ти бандит. Зібрався і на Майдан, якщо ти герой. Все. Будь ласка, п'ятий канал. Посади, скажіть, ви одна з тих людей, яка найкраще знає проблеми чернівчан, проблеми міста. З чого ви почнете свою роботу, на чому закцентуєте увагу? На яких питаннях? Це або житлово-комунальне господарство, взагалі? Ну, в житлово-комунальному господарстві спочатку аналіз кадровий і наступне – це вирішення питань роботи казначейства. Тому що, якщо так далі буде продовжуватися, коли у нас січень місяць, і що раніше у нас казначейство, так, проблеми починалися, я отак, статистику. В 2009 році перший раз це в грудні почалися проблеми через казначейство. В грудні місяці за два тижні до кінця року, то це був шок, що таке казначейство може бути, що затримують кошти. Два тижні до кінця року. В 2010 році це вже було десь півтора місяця, потім почалося з середини року, а в цьому році ми маємо вже січень місяць і вже кошти не проходять через казначейство. Тобто ми зараз маємо ситуацію з віртуальними грошима. Тобто реально грошей немає. Те, що нібито приходять, вони на папері, гроші, які реально... В чому проблема казначейства? Це створили систему, при якій кошти, наприклад, вважаються, вони єдині. Єдиний казначейський рахунок. Тобто, прийшли кошти, ну, казначей вам, я вам це так, грубо вам кажу, якщо ви захочете у казначеїв, щоб вони вам пояснили, але, на жаль, я ніколи не бачив ні одного разу інформації казначейства, крім одного разу, коли начальник обласного казначейства сказав, що повністю заплачені всі кошти заборговані за МІШЕП, на той момент не було заплачено ні одної копійки. Але механізм ніхто ніколи не розказує. Насправді кошти, які... Це єдиний казначейський рахунок, і кошти, які сплачуються, наприклад, в бюджет міста Чернівці, це все вони будуть виплачені на інші потреби в іншому місті. Ось що таке наше казначейство. Тобто, стільки-то коштів є в загальному в державі, і сидить хтось наверху і каже, ага, в загальному стільки. Ну, ми дамо туди, дамо туди, дамо туди. Ніхто не дивиться, звідки ці кошти туди поступили. Ось в чому проблема. Я думаю, що просто це, що зараз, коли міняють багато чого в державі, то треба вирішити, ну, на мій погляд,
кардинально дві речі. Перше, це з казначейством або його відмінити. Я справа в тому, що вже дуже давно, хотів сказати, працюю, але в мене перерва була невелика в державній службі. Я пам'ятаю, коли я прийшов працювати в облвиконком, було фінансове управління, казначейства не було. Справлялося з усією роботою. Не було ніяких проблем, всі кошти рухалися. Після того створили казначейство, фінансове управління залишилося, як залишилося, а всі кошти почали йти через казначейство. І довели зараз до абсурду. Якщо раніше це було помітно тільки тоді, коли чіплялося там до коми чи до крапки, то тепер це просто грабують міста. Тому що незалежно від того, є поступлення в міську казну від місцевих підприємців, від громадян, тому що найбільші платники і утримувачі міських бюджетів – це саме громадяни, які сплачують оцей податок з фізичних осіб. І це треба змінити перше – або ліквідувати, або змінити систему, щоб не було централізованого керівництва. І друге – це реформування нашого Міністерства внутрішніх справ, чітко розділити на муніципальну міліцію, яка має захищати громадян і охороняти порядок в місті, і кримінальну міліцію, яка має розкривати злочини. В усьому світі, ну, скажімо так, те, що я знаю, в європейські держави, там в Італії, здається, навіть аж три рівні є. Тобто силові структури, саме міліція, розділ на три. Ну, саме поширений – це два варіанти. Муніципальна міліція, яка підпорядкується. Сьогодні черговий раз прийшли до мене представники Майдану в кабінет, типу, просять, там зібрався мітинг, просять мене на мітинг. І вони кажуть, ми просимо, там, типу, щоб зверніть до міліції. А я їм пояснюю, люди не розуміють, що ви, у нас ніхто не може щось дати, якесь завдання, міська рада абсолютно не має впливу на міліцію. Ми можемо тільки просити. Тому це має бути чітко розподілено. І тоді міліція, яка підпорядкована міській громаді, і кошти вона отримує з міської громади. Зараз як? Кошти з міської, з міста віддали в Київ, а потім централізовано фінансують. Треба просто менше, коли говорять про те, що хтось когось там годує, хтось когось утримує. Да, ну система просто у нас така, що спочатку все забирають на Київ, а потім звідти починають роздавати. Просто треба трошки поміняти цю систему, подивитися, може менше туди віддавати, в централізований державний бюджет, а більше залишати тут. І, наприклад, державний бюджет має йти менша сума, а на ту суму, яка залишається, утримувати муніципальну міліцію. І тоді у нас не буде випадків, коли незрозумілі люди б'ють і вбивають наших громадян. Ірина Вишневська, має питання або репліка теж по аеропорту. 4-5 років тому весьма успішно ціле літо на Туреччину літали літаки. Ціле літо, два роки підряд, три рази на тиждень, 100% заповнені. І не було з'єднаного посихової нової полоси, і все було гаразд. Чи не вбачаєте ви відсутність зараз таких на курортний сезон літаків, для чернівчан це дуже зручно, невмінням домовлятися керівництвом міської ради з туристичними операторами? Ну, я не можу оцінювати вміння домовлятися. Є дві технічні, одна технічна проблема і одна, я навіть не знаю, як її назвати, які дійсно вбили наш аеропорт. Перше, це коли перестали приймати наші Як-42, а на існуючу полосу великі вже не сідають, маленькі являються нерентабельними. І друге, це те, що я не знаю, як це назвати. Наш аеропорт досить значні кошти, як мінімум, скажімо так, вони не жирували, але заробляли кошти, які вкладали в ремонт полоси, тобто заробляли на зарплату, на все, що потрібно, ще й ремонтували полосу. Це з вантажних перевезень Ан-12.
І довгий час, ну як їх називали, навіть годувальники, що це літають годувальники, які реально там літають туристи, не літають, а вантажні літали. І так сталося, що декілька років назад якимось чином був монополізований цей повітряний, скажімо, не флот, а саме міст і оці перевезення, і вони були направлені в інші аеропорти України. Тобто сюди якимось зробили таким чином, щоб сюди вантажні літаки не літали, а літали в інші аеропорти. Ну, яким чином, які механізми, то вже інше, то можна здогадуватись, але в результаті цього у нас залишився тоді тільки один Карпат Аер. Чартера, які літають, вони практично ніякого прибутку не приносять, тому що аеропорт отримує від, коли пасажирські літаки літають, від кількості пасажирів. Зрозуміло, що коли літає, от Олексій Павлович вам розказував про те, що коли літає нормально заповнений літак, то там 50 тисяч. А коли летить чартер з двома-трьома поважними людьми, то відповідно аеропорт там має 2-3 тисячі, 4. Тобто в залежності скільки там тих людей, от і все. Я хотів би доповнити, знову ж таки, справа в тому, що тоді це були чудові роки для нашого аеропорту, і тоді за декілька років до цього було зроблено поточний ремонт колеса. З того часу він не робився, це перше. Друге, в мене є інформація від одного з перевізників, не перевізників, а такої поважної організації, яка займається продажем квитків, що керівництво міста аеропорта зустрічалося близько року назад з перевізником Wizz Air, які пропонували відкрити з Чернівців декілька рейсів на Європу. Ви знаєте, що це лоукост компанія, яка має достатньо доступні квитки, але їм було відмовлено. Справа в чому, як мені пояснили, ну ми перепровіримо цю інформацію, обов'язково зустрінемося з цією компанією ще раз, як мені пояснили, бізнес лоукост означає чіткий, дуже жорсткий контроль за витратами. Тобто в них є свій базовий аеропорт, де в них приписані всі літаки, де в них живуть екіпажі, де вони заправляються по гуртовим цінам пальним. Тобто фактично Чернівецький аеропорт від них би майже, крім аеропортного збору, не отримував би ніяких прибутків. Ну, а як мені сказали, керівництво це стало нецікаво. І це. Ну, я думаю, що переконаний, точніше, що трошки хромала саме менеджерська і комерційна складова в діяльності. Нема претензій на сьогоднішній день до технічних працівників аеропорту. Є претензії до людей, які мали би розвивати аеропорт. Я думаю, що ця робота буде підсилена і ми отримаємо результат. Будь ласка, чекайте. Наразі представників Чернівецької міської ради, можливо, також обласної, якщо вам відомо, перебувають в Києві саме народних обранців, і невже з більше 30 людей ніхто не може зараз поїхати захищати наші інтереси в столицю, чому зосереджені ці люди? Це перше питання. І до Ярослава Денисовича наступне. Як пройшов перший робочий день, з якими, можливо, проблемами зіштовхнулися, так? І таке питання стосовно ще в минулому році, в грудні, ви написали заяву про вихід з фракції та партії регіонів. Чи наразі у вас є рішення партії, що ви не є членом? Дякую. Спочатку Олексій Павлович. Депутати перебувають в місті Києві, деякі депутати приїхали спеціально на сесію дуже швидко і зараз збираються їхати назад, точніше виїжджає сьогодні декілька депутатів. То саме, можливо, більш детальне, тому що бачимо. Ковульова, Таманюк сьогодні збираються виїжджати, наприклад, депутати. А так вчора приїхав, Ковуля приїхав вчора і сьогодні виїжджають, тобто тут теж є чим займатися. Я не відслідковую місце знаходження кожного депутата зараз. Я знаю, де знаходиться Ярослав Денисович, я знаю, чим займаюся я, чим займаються деякі мої колеги по фракції, причому не всі. Тобто відправкою людей займаємося, а депутатами депутати
нашої фракції були на Майдані, це моє фото, відео підтвердження, і вони знов туди їдуть. Я не розумію, до чого ви задаєте мені це питання. А депутати їздять. А що вони займаються? Все сознательно сидять там машини, в автобусі, хто в чим кормують, другі машини їдуть на Майдан. Для цього не треба організовувати якусь відправку. Точно так же не тільки депутати це роблять, але й другі... Помічники, активісти, члени партії. Постійно йде рух і ротація тих людей, які перебувають в Києві. Чоловік, який погиб, він був теж помічник депутата. Якісь питання у вас провокаційні. Не треба. Ви прекрасно знаєте, що бачите ситуацію в місті, і в тому числі в Києві. І ми постійно созванюємося і відправляємо туди, в тому числі медикаментів, яких нет в Києві, нет в нашій області, в інших, нашій от в Луцькій. І зараз займаємося відправкою з Луцька цих медикаментів. Наталя Володимирівна, ми відповіли на питання, я думаю. Що... Будь ласка, до Ярослава. Перший робочий день почався з того, що виявилося, що немає печатки міської ради. Украв хтось. От, ми, відповідно, був складений, ви пам'ятаєте, ну, хто дивився вчора сесію, затверджена комісія по передачі печаток, печатки не виявилося, і, відповідно, були акти передані в міліцію, і вже мали бути на сайті цей акт оприлюднений, після чого ми займаємося процедурою виготовлення печатки міської ради. Все інше – це поточні питання, які потрібно вирішувати, тобто звичайний робочий день. Ну, крім того, що прийшли це, що вже незвично стало, мабуть, в міській раді, коли прийшли хлопці в формі і чемно запросили на Майдан, тому що там зібралися люди і хочуть зі мною поспілкуватися. Ну, тепер відносно другого питання. Так, я це зробив. Ну, рішення я прийняв 30-го числа, коли побачив. 2-го числа, в перший робочий день, я написав заяви. Справа в тому, що заяви, ну, кожна партія має свій статут. У нас прописано, що заява подається, заяви вказав, що повідомляє про свій вихід, і ніхто не зобов'язаний мені давати виписку з рішення партійного органу, тому що це береться до відома. За це не голосується чи не приймається рішення, це просто береться до відома. Ну, не передбачено, тобто протокол має бути в партійній організації, що воно все взято до відома, але мені ніхто не зобов'язаний давати. Шановні журналісти, будуть чули питання? Які? Ні, справа в тому, що, по-перше, немає печатки, по-друге, ну, є така процедура, як спецперевірка, тобто я маю пройти, ну, від медичного огляду до різних там ще процедур заповнень, зобов'язань, тому що і тому поки цей період не проходиться, я не маю право підписів. Зараз, враховуючи ситуацію, право підписів оформили на Олександра Євгеновича Паскаря, заступника міського голови, і він зараз здійснює всі повноваження по господарській частині. Але нинішній день є першим офіційним днем. Перший офіційний робочий день. Ще ми вас вітаємо і успіхи. Дякую.